Вітаю всіх на «Правда тут». У студії новин працює Ольга Веремій. Наразі перший інформаційний випуск п'ятниці, 8 березня. Відтак говоритимемо про події, якими вражала Україна та світ, і, звичайно ж, про жінок. Ласкаво припрошують. З нового навчального року дівчата зможуть навчатися у військових ліцеях. Чому в Європарламенті заговорили про збільшення штату жінок? Та якою світлиною поділилася британська королева зі своїми підписниками у соцмережі? Кажуть, на фронті від сьогодні буде тихо. Справжній 8-березневий подарунок для українок, які відправили своїх чоловіків воювати на схід України. У тристоронній контактній групі в Мінську домовилися про припинення вогню. Однак тут жодних гарантій, адже російські окупанти не раз переступали через власні обіцянки та навіть міжнародні норми. Додам, представник української делегації у Мінську Євген Марчук заявив, режим тиші запускають з нуля. Востаннє до спроб припинити стрілянину на окупованому сході вдавалися наприкінці минулого року. Це було так зване новорічне перемир'я. Проте воно не проіснувало і дня бойовики почали гатити по позиціях українців. У день 8 березня повідомляємо гарні новини жінкам. З наступного навчального року, а саме з вересня 2019-го, дівчата можуть навчатися у військових ліцеях. Про це повідомили у Міністерстві оборони. У профільному відомстві пояснюють. Все заради гендерно збалансованих Збройних сил України. Наразі у військових вишах прекрасної статі лише 8% від загальної чисельності спудеїв. Додам, до нововведення вже готуються військовий інститут КНУ імені Тараса Шевченка та Національний університет оборони. Тут працюють над пілотним проектом з урахуванням гендерного складника. Здійснюється прийом жінок за спеціальностями підготовки у відповідності до військово-облікових спеціальностей, визначеним у переліку військових посад офіцерського складу Збройних сил, які можуть бути заміщені військовослужбовцями-жінками. Збив пішохода і навіть не зупинився. У Черкасах п'яний водій навіть не намагався пригальмувати перед пішохідним переходом, по якому в той час йшов хлопець. Більше того, після аварії одразу намагався втекти. А через декілька хвилин, коли вже приїхала швидка, водій на підпитку повернувся покаятись. Більше деталей у нашому наступному сюжеті. Це унікальні кадри перших хвилин одразу після ДТП. Обабіч дороги на асфальті лежить хлопець. Його збили на пішохідному переході на одній із головних вулиць Черкас. Свідки викликали швидку. Нікого до потерпілого не підпускають. Що робити, я не знаю. Має ще 10. Я вже спав, коли лежав. Він ще живий. Допоки чекали на медиків, до натовпу прийшов невідомий чоловік на підпитку. Саме він був за кермом автівки. Очевидці кажуть, перед перехрестям водій навіть не пригальмував, а після злочину намагався утекти. Я якраз по тій стороні тільки удар почув. Остановився вже он там, дивився, парень лежить. Хлопчик у джиулі проїхав ту сторону, там його тормознули, він розвернувся і втік сюди в обратну сторону. А куди далі вже ніхто не побачив. На місце аварії приїхала швидка. Хлопця на ношах занесли до карати швидкої. А п'яного водія правоохоронці відвезли на експертизу перевірки вмісту алкоголю в крові. Рухався на великій швидкості і навіть не пригальмовуючи збив пішохода. Щоб він не в стані алкогольного сп'яніння, можливо, ще в стані зараз сильного душевного хвилювання. За попередньою інформацією, що водій вже притягувався за їзду в нетверезому стані. У крові винуватця аварії експерти виявили 2,2 проміли алкоголю. А от 38-річний потерпілий помер в реанімаційному відділенні 3-ї міської лікарні. Новини «Правда тут». Власним життям розплатиться єгипетський чиновник за вбивство українки. Чоловіка засудили до смертної кари. Злочин єгиптянин чинив минулоріч у лютому. Він пробрався до помешкання 29-річної Марії Адіклане, аби її обікрасти. Та через те, що жінка пручалася, зловмисник напав на неї з кухонним ножем. Місцева поліція затримала підозрюваного. Причетність до вбивства довели легко. Адже на тілі єгиптянина були садини і подряпини, а на одязі – кров жертви. Детективи НАБУ провели обшуки у родині Гладковських, а також інших фігурантів у справі грабунку «Укроборонпрому». Серед них Віталій Жуков та Андрій Рогоза. Повідомив про це на брифінгу директор відомства Артем Ситник. Окрім іншого, він зазначив, що було відкрито два кримінальних провадження на основі розслідування наших грошей. Втім, у Національному антикорупційному бюро за справи взялися з нуля. Я нагадаю, 25 лютого команда «Бігус.Інфо» відкрила справжню скриньку Пандори – про
корупцію концерні «Укроборонпром». Журналісти оприлюднили розслідування, у якому викрили причетність до розкрадання Олега Гладковського, який займав посаду першого заступника секретаря РНБО, та його сина Ігоря. На проведені обшуки відреагував президент. Як результат, до вже знаменитої фрази «руки повідрубаю» додалась інша. Цитую, «гроші повернуть до бюджету, у зубах принесуть». Окрім цього, Порошенко заявив, правоохоронні органи вели розслідування місяцями. І якраз перед оголошенням корупціонерам підозри, для того, аби підірвати довіру до армії та держави, з'явилося відповідне журналістське розслідування про скандали з оборонкою. Ніяке прізвище, ніякі відносини, ні з ким із влади чи з опозиції не можуть бути підставою для зупинення розслідування. Це було моє пряме звернення до Артема Ситніка, який брав участь в засіданні, пряме звернення до Назара Холодницького, як спеціалізованого антикорупційного прокурора. Що якщо людина винна, вона має бути в в'язниці, хто б це не був. Якщо вона невинна, в суспільства не має бути сумнівів щодо об'єктивності і неупередженості проведення розслідування. Розгортаються пристрасті навколо «Нафтогазу». Уже 22 березня кінця добігає контракт чинного очільника компанії Андрія Коболєва, із яким Кабмін не захотів далі співпрацювати. Напередодні прем'єр-міністр Гройсман заявив про ряд вимог до наступника на посаді. Це збільшення видобутку вітчизняного газу, відокремлення газотранспортної системи від Національного акціонерного товариства та ринкова зарплатня. Я нагадаю, саме цей пункт став каменем спотикання у відносинах Гройсмана та Коболєва. Додам, останній так просто залишати крісло очільника голови правління не буде. Про участь у відповідному конкурсі він відповів неоднозначно, але каже, звільнятися не збирається. Вона має право. Міжнародний день жінок у час гендерного зламу, активна громадянська позиція, трудові відносини і рівність у правах, чи все ж таки листівка, тюльпани і ніжні слова. 8 березня у 2019-му. Що це? Свято весни та краси, чи все ж таки день жіночих прав? Нехай ще поростуть. Уляна Супрун відкрито відмовилась від квітів та будь-яких подарунків на 8 березня. На своїй сторінці у Фейсбуці жінка заявила, аби підтримати її у правах, вітання не потрібні. Хочу попросити не вітати мене в цей день, не дарувати квітів та інших подарунків, бо не сприймаю 8 березня чи будь-яке інше свято як привід вітати жінку з тим, що вона є жінка. А якщо в такий спосіб ви хочете підтримати мої, як жінки, права та свободи, квіти та особливий день для цього також не потрібні. Натомість кияни вітати коханих жінок будуть. Сергій запевняє, святкувати Міжнародний жіночий день варто. Жінський день во всьому світі відмічають. Чому ми не повинні? Хай буде свято, будемо святкувати. Супер, дякую. Жінка має право. У День міжнародного захисту прав жінок піднімають надважливі питання захисту свободи жінки. Від домашнього насильства щороку в Україні гине до 600 жінок. Більшість заяв щодо знущань над представницями слабкої статі просто замовчується. Тому, аби врегулювати гендерну рівність, запрацював новий проект «Жінка має право». Тому такі заходи, як сьогодні, вони якраз спрямовані на те, щоб піднімати ці гострі питання, давати жінкам конкретний механізм їхнього захисту. Ну і користатись проектом Міністерства юстиції «Я маю право», відповідно до якого ми надаємо конкретний алгоритм, що робити в певній життєвій ситуації. Жінка має право. Жінка має право отримувати рівну зарплату за рівну працю. Розумні жінки відстоюють свої права, а мудрі жінки завжди мають привілеї. Свято бути. Попри всі міфи за та проти, що точилися навколо теми 8 березня в Україні в останні роки, розвінчалися. Свято все ж залишили у статусі державного. Експерти стверджують, День жінок міжнародний, а тому повинен бути у нашому календарі. Я вважаю, немає нічого поганого, якщо в Україні буде свято жінок. Крім того, це ж не свято просто якоїсь радянської жінки. Це міжнародний день захисту прав жінок. І нам потрібно таке свято. Боротьба проти гендерної дискримінації – важливий і відповідальний процес у суспільстві, що триває століттями. І головне, аби права жінок дотримувались, а не згадували про це лише у символічні дні. Ірина Кондрачук, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут».
У ЄС хочуть, аби до влади прийшли жінки. Комісарка з питань юстиції, прав споживачів та гендерної рівності Віра Юрова звернулася до держав-членів Союзу з проханням висувати більше леді, коли будуть формувати наступну комісію. Чиновниця зазначила, нині лише 28 національних парламентів очолюють жінки. А у деяких країнах їх частка при владі критично низька, менше 20%. Коли на противагу у Фінляндії показник сягає аж 77%. Якщо оцінювати гендерне співвідношення у бізнесі, ситуація тут куди гірша. Лише 6% великих європейських підприємств очолює краща половина людства. А далі ми розповімо про матір, яка покинула власну дитину через погану оцінку. У китайському містечку Лоян жінка вдарила 12-річного сина та залишила його просто на вулиці, а сама поїхала у справах. Все тому, що підліток отримав незадовільний бал. Місцеві поліціянти допитали свідків. Сувору матір вони розшукали за номером автівки. Втім, приймати назад неуспішного школяра жінка не захотіла та навіть запропонувала відкрити справу на неї. Врешті хлопчика забрав дядько, а от як складеться доля всієї сім'ї, наразі невідомо. Він утричі менший за своє спортивне знаряддя, утім, уже опановує основи хокею. Левові Ткаченку зараз лише 1,5 роки, а малюк уже встановив свій перший національний рекорд. Як це було, бачила наша Марина Кирилюк. Відео з першими кроками 1,5-річного Левка на льоду батьки одразу просто вирішили завантажити у мережу. На прискіпливу увагу не сподівалися, але пілька кількості вражених коментарів сім'я впевнилася. Їх малюк вартий, аби стати рекордсменом. В такому маленькому віці дитина повинна продемонструвати вміння зібратися. І ми чекаємо сьогодні, що наш рекордсмен збере свої всі фізичні і психологічні сили, продемонструє вміння самостійно триматися на ковзанах. Більше того, ми сподіваємося, що побачити ще такі, знаєте, перші навички володіння ключкою. Сім'я Ткачуків є яскравим прикладом, коли вміння грати у хокей передається з покоління у покоління. Першим, хто опанував лід, був дідусь. Він же і став головним тренером для усієї родини. От в моєму ділі коньки вдома полінольному, і він бігали, радувався. Хватає ключку, хватає шайбу. Саме тяжеле для дитини – перший шаг зробити. Причому тут щось... Ну, ускорять нельзя. Покуда он сам не приймет рішення йти, ніхто його не заставить. Ставати професійним хокеїстом у майбутньому батьки хлопчика не наполягатимуть. Головним своїм завданням вбачають провити любов до активного та здорового способу життя. То, що дідусь мене тренує, ще я з Льовою граюсь. Я йому даю пас, а він мені інколи дає. Він повторює, що я, наприклад, хожу, і він за мною теж ходить. Підтримувати любов малюка до ковзанів батьки налаштовані, однак вперше за все не забувають про безпеку дитини. Ми взяли захист для колінок з роликових наборів і шолом теж з роликового набору. Вся інша екіпіровка, вона йде набагато більшого розміру, тому що, як зазвичай, дітки на хокей йдуть десь з 3-4 років. Але така маленька дитина, вона на великій швидкості не їздить, тому ну, достатньо шолому, достатньо на коліників і, в принципі, все. Ковзанів такого малого розміру в Україні не знайти, тому їх довелося замовляти з Америки. І, зрештою, рекорд встановлено. Ми маємо наймолодшу дитину в Україні, яка катається на льодових ковзанах. Рекорд України встановлено. Для професійного спорту юний рекордсмен взяв вдалий старт, маючи всі шанси, аби в майбутньому стати справжнім професіоналом. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». І на завершення про видатну жінку сучасності, яка стала ближчою до людей. Єлизавета ІІ також заінстаграмилася. Вона особисто публікувала пост у соцмережі. Втім, це не селфі або ж інша світлина. Королева Великої Британії поділилася із фоловерами монаршої сім'ї знімком архівного листа позаминулого століття. Його написав винахідник першої обчислювальної машини та відомий математик Чарльз Беббідж принцу Альберту. Кореспонденція датується ще 1843 роком і виставлена у Музеї науки у Лондоні. Ось таким видався початок дня 8 березня. Попри державний вихідний, команда «Правда тут» не припиняє своєї роботи, аби ви були в курсі головних подій країни. Тож побачимось!